вантаж даної машини, навчався близько півтора місяця в Німеччині. Безпосередньо навчали німецькі інструктора нас для ефективної роботи. А взагалі дана зенітно-самохідна установка «Гепард», вона доволі таки ефективна проти повітряних цілей. Завдяки своїй комп'ютерній системі вона знижує вплив людського фактору, тобто вона допомагає оператору і командиру виконувати задачу. На рахунку мого екіпажу знищено 6 повітряних цілей, з них 4 – це дрон «Камікадзе Шахід» 136 і 2 крилаті ракети. Це відчуття не передати словами, це потрібно, щоб кожен військовослужбовець в нього свої відчуття, він їх передати не зможе, але це, знаєте, якщо так в загальному сказати, це відчуття наближення до перемоги. Бо ми думаємо, що ми собі представляємо, якщо ми знищуємо цілі, знищуємо повітряного противника, значить у нашого ворога їх менше, і він вже думає про те, що він програє. Тому от в нас відчуття маленької перемоги, яка в результаті потім приближує нас до великої перемоги. Саме головне, хочу побажати всім військовослужбовцям і всім героям, які зараз захищають нашу батьківщину, щоб вони якнайшвидше повернулися додому живі і здорові.